Тепер українська економіка залишається відставою. Це ну, та реальність, яку треба сприймати, а не бравурно говорити. Ми такі сильні, ми такі класні. Ми, у нас немає фондового ринку. Я про це вже задобався говорити. Україна експортує сировину, яка має низьку додану вартість. Україна втрачає величезну кількість енергії. В Україні складно вести бізнес, бо держава не дає свободи підприємцям. Яка новина чудова? гетманцеві де в сраку.